Шкандыр барин, да? Угу. Я просто сюда положу. Как звать? Валера. Валера, ну рассказывай, что происходит. Объясняю, воюем же, это понятно. Спиной мучаюсь с 8-го года. Упал, как с 12 метров упал на стройке в свое время, и вот тоже пришло проблемы. Две ноги поломал, и вот это... А тут я под обстрел попал, и я бег, я просто перед спецчередкой вот так упал на 4 кости. И оно у меня стрельнуло. Лежал в госпитале в Черкасском, толку нема. Просто прокапали, сказали, все, здоров, топи, как обычно туда. Туда поехал, по цей неделю побув, и вони мені ще хуже зробили. Має постійно так тягне ногу. Хто вони? Ну, госпіталі, помічники смерті, як я на них кажу. Та то не вони зробили хуже, то воно далі прогресує. Ну, вони, а що, вони... вони просто покапали, а воно не допомагає. Ну, нічого, я... Це приблизно так само, я щось зробив, скажеш, так і ти хуже зробив. Ні, я не за то. Мені вас посоветували, сказали, я за мною чоловік служив, він сказав, він, Сергій Петрович, мені жінку підняв на ноги. Ні, ну я розумію, я ж не волшебник усе. Я розумію все. Значить, це саме, що, сидіть ніяк, так, да, виходить? Ну, больно сідав, так собі поки всядуся. Ну, сидіть єся. Могу, так. Да. І що, зараз виходить, що на праву ногу нагрузку даєш, на ліву? Так, да, на ліву, так. Да. Кофту знімаю. Ну, що, боже. Сни сняться. Сейчас мне похоже. Сна не маю, что там сниться. А, так еще и не спишь. Так это же все вместе связано, понимаешь? Ну, ну я... Значит, мозгу не хватает. 4-5 часов, потом просыпаешься и лежишь. Да. Вот я буду ходить, бродить, ну, сна не мало. Это из-за того, что мозгу не хватает питания, цепочку снимаю. И вот это сместилось, то затянуло, это тоже. Просто и рывок произошел, что я дернулся. Или може, як сместилося, ще дужче затягнуло? Як оцю, як спина не боліла, лучше було соснув, чи ні? Чи так само? Та ну, в принципі, так само. Ну, 5 часов мені хватало в сутки поспати, а зараз, ну, в основному... Не хватало, а ти ж раніше і 8 часов спав було нормально. Ну, і 12 мог спати. Да. А зараз тільки 5 часов і все. 5-4 часа. Ну, це все одно не виспався, просто вже не спиш. Ну, не сплю. Понятно. Так, а ну-ка вставай по лінії. Як звати? Валера. Валера, дивись, повертай сюди спину. Ну туди лицем повертай. Бачиш боління, пальцем вставай. Я подивлюсь зазори. І стоїмо. А зараз не так перебрасуєш нагрузку, так? Ну, ви ж сказали, я стою. Сказали, стою. Ну, а як лучше стає? Ну, так. Ага. На праву сторону перебрав. Садімся, Валя. Туди лицом. А що капали тобі? Натрій хлориду. Кров почистили. Так, хоч так нас вивчать. Та хорошо, що більше багато чого не капало. Ні, ну як обезболюючи, коли вітамін Б і таблетки якісь давали. Що за таблетки я взагалі? Все, поки ми скачає, можна розмовляти. Якщо буде перестане качати, вже тоді. Оце ж якось одразу тільки змістилося. Не треба кулак зжимати, хай розслаблено. А як? Ви ж розумієте, що нас ж так просто ніхто не відпустить. Та ясно. Сейчас... Все, ну вообще. Ну, еще и тема, а сейчас еще докачал. Это значит, будет давление не слабо, по идее. Три 97, це на 100, бач? Нижнє 100, сердечна мишця взагалі, пульс 93. Понял. Не розслабляється. А скільки років? Через 9. Ну це заспокоїлося. Бронежилет тягаєш. Чим з мене не злазить?
И что, сейчас будешь тягать бронежилет? Да. Так тут же не стреляют у нас. Нет, тут нет. Тут я сейчас, я в отпуске, у вас дядя. Сейчас не, ты сейчас бронежилет, уже тебя задавлю, я еще дуще давлю вниз. И сейчас вот это куча моя таких. Не, я сейчас, ну, 10 дней отпуска взял и сказал, я буду лечиться за свой счет, потому что, ну, с вами меня не вылечить. Так, ладно. Так, руки повесь. А ну поворачивай голову. О, она руками поворачивается. Ну, хорошо, хоть поворачивается. А тянет, да не тянет? Вот сейчас, я говорю, так вот, подтянем вот тут сейчас, ты как вот так, как вот сюда поворачивай. Хорошо, дивись, колоколь от 0 до 10 я буду нажимать. А ты будешь сказать, яка боль, хорошо? Если руку в голову будет давать там или еще раз, руки болят, плечи, не имеют ну, руки, может. Ну, в последнее время судороги на ногах. Да. И ну, не... хорошо, давай до ног мы еще не дошли, до рук, что с руками, что? Вот это не имеет, иногда. Ночью? Да, бывает днем. И днем? Да. Ага. Ну, снимется, ну, кисть. А кома в горле нема там? Не бывает? Та не вроде. Головокружение, шума в ушах. Шум есть, ну была контузия легкая. Ага. Ну, я не казал. Голова часто будет? Как на переменную погоду. Просто пасмурно тогда начинает. Ага. Ага. Зрение нормально? Туман иногда было. Пелена перед глазом? Да. Сейчас она есть? Нет, сейчас нет. А когда она была? Ну, это как сыра погода. Ага. Это только начинает голова. Так, вот сейчас сыра погода, чи не? Сегодня не сыра? Нет, не, сегодня сонечко. Или мне как пасмурно. Вот как пасмурно, тогда я так начинаю глаза ну, дорогие. Дело в том, что ты метеозависимый, спазмированный. И получается, только атмосферное давление меняется, и тут должно подстроиться мышцы. Они не могут подстроиться, потому что спазмированный. Понятно? Крепкий миофасциальный синдром. Вот я уже вычисляю, что это давно происходит уже у тебя. Давно, это только добавило тебе войнаще. Так, ладно. Понятно, да? Что так? Ноль? От нуля до десяти боль. Ноль? Та не, ну... Ну, 1-2 це не важно. Да, да, я понял. Так. Ну, так, 2. Так. Так, 0. Так. 0. Так. Так що ти просідаєш? Ти ж просідаєш, ліву сторону просів. Що? Угу. Не больно? Не больно, я ж кажу, ця сторона. Ага. А отак? Так, ні. Угу. Так. Угу. А отак? О, тут о, це больно. Ну, понятно, в общем, больно, но терпимо, да? Да, да. Ага. Тут что? Ну, тут нормально. Ага. Хорошо, ну, рука поднимается. Раз, нет, стоп. Вот так поднимается, а вот так. Все, дальше не поднимается, начинает трястись аж. Трясется. И руками выпускается. Стало так, все, а ну, вся сторона, раз. А це вообще, о, так ліве плечо болить, получается? Ну, так як ви піднімаєте, конечно, воно має зажати. Я вообще його не можу рукою, так що розумію. Так я ж тебе питаю, плечі болять? Ні, так ви давили, ну як, ну терпімо, ну як воно. Я як... перед тим, як давив, казав, плечі болять, руки не мій. Ну, хорошо. А, все. Короче, ліве плечо болить. Угу. Пограничення піднімаєш, тут починає боліти. Чи да. Отут починає боліти? От, якщо чесно, отут. Отут. Да. А, вот там даже, не тут. Mm-hmm. Ага. А вот тут что, не больно? Нет. Не, вот сейчас я как бы дам. А вот тут? Нет. Угу. Ложил. Звенаться есть, чем болит уже тут? Ну, мы поясниться сейчас. Если болит. Ты как вот так опустился, еще дуще болит? Нет, сейчас нет. Сейчас повис. Блин, туго поворачивается, ужас. Так, а что сейчас, голова закрутилась? Може по рукам, по ногам піш. Ну не мінімо. По рукам пішу. Ну, ну на лівому. А ну попробуй руку піднімати, може щось помінялося. Вище стало підніматися. Ну вище, ну таке больно. Уже і тут було не для того. Де надавив. Угу. Ну підніматися, вона стала далі. Ні, ну піднімається, так, да, ну тільки ж. Ну тільки ж ще боль. Там ну вже не... піднімається. Ну, ну тільки що вона отак тільки піднялася. Ну хорошо, ладно. Тебе надо поясниться, что та рука, да? Понятно. Ну иди сюда. Подходи сюда так, раз. Лягай так. А, рывками даже лягаешь. А я так стукаю, ногу отдаю в левую? Сейчас не. А вот так? Ничего не отдаю? Никуда? Не, у меня просто оно тяне, я не могу даже... Вот так лежать не можешь, да? Вот так лежать? Я на животе лежать не могу.
Угу. У мене я зараз лежу, у мене зараз дуже тягне. Да. Ну так і скажи, що так я не можу лежати. Угу. Плохо так лежати. Конечно. Хорошо. Ну вставай. Ну, пройдися. Що, що ж, помінялося? Ну пройдись, пройдись, пройдись. Зараз якось я ногу не тягну. Перестало тягнути? Ну так. Да. Хорошо, а ну-ка давай. Там же ягодица расслабилась. Расслабилась? Ну так це хорошо. Ну-ка давай лягай опять. Есть як лягать уже. Ну так і ти лежав. А, вот так? Да. Лучше стало уже? Ну лучше, ну тягне ще. Ну як ти хочеш так быстро. Ну понятно. Все, хорошо. Давай сейчас сделаем не так. Щоб тобі було не наростало воно, зараз ляжеш отак десь. Раз. Ідемо? Ага. Ну щоб і згиб менший робити. Нормально? Отак нормально? Так. Да. Так я вам ще, Петрович, скажу, я отак десь на подоконнику обікрусь, і мене ногу так убрати, ну тільки як попав. Так ти ж її просто підігнув. Да, виходить, попустив оцю, тебе ж воно натягнуто, і сідаєш на нерв, і тут мишці пучки натягнуті. Як ти її зігнеш, ти білеєш, так можеш стояти. А зараз ти вже можеш стояти на рівні. Ну так? Так, да, упорайся, да. Значить що? Причину сразу я убрав. Ну тепер ще міофасциальний синдром. Зараз ми ще душі уберемо. І ще лучше должно стати. Поняв? Поняв. Не треба нічого капати, не треба нічого колоти. Я так думаю. Ну я просто за чого, що я думав, може якісь ще обезболювання. Ну вони мені вже не допомагали, це чесно, Петрович. Я колов у себе. Так діло в тому, що вони могли сразу не допомагати. Ні блокада, блокадку не робили ніяк. Ні. Ну хорошо, бо там гормон присутствує. Я якби, ну, стараюся сторонніх, щоб у мене вмішувалися в тіло. Слухай, воно як сильно болить, ти тоді хоч сторонній, хоч не сторонній, будеш готов на все. І блокади колоть, і уколи. Трипів. То значить не сильно боліло. Я просто за чого переживав, що якщо так вийти на вихід, так як ми обичні, я сам сапер. Я тягаю міни, все. Так що тобі зараз? Ти будеш міни тягати? Ні, ну зараз... Ні, зараз ні. Зараз до 29 числа я вдома. Спокійно. Тут не тільки це винувати. Тут у тебе все затягнуто. Тобі треба полічитися, малюху. Дати толчок організму, щоб він підхватить, почне роботи. Понятно? Ага. Петрович, а мені скажіть, воно може все давати? Це падіння. Плюс я в десанті скажу, все время прыгав вже з парашутом. Ну так, звісно, може, ти прийняв, ударився ногами в землю з парашутом, змістилося, чуть-чуть підмістилося, і тобі імпульси почали подавати, а ніхто ж тебе не поправ. І все. Хто поправляв? Воно ж тоді молоді годи. Ну так, а що ти хочеш? Оце ж воно все. Приболю, а плюс того, що ти зараз все тягаєш, там, ті міни, і ще дужче спа, потім за того, що ти нервничаєш, і ще дужче спа з мірою, все дужче. Угу. Ти ж переживаєш, тривога постоянно. Так, а ну-ка, що зараз? Ще чуть лучше стало, ну пройдись. Так. Да. Так, блін, вже взагалі можна ставати на ногу. Уже можеш ставати, так? Да? Угу. Пошли далі. Підходь опять так. Зараз ми сідаємо. Сідай, вже сідати можеш хорошо, а ну? Нормально сідати? У мене навіть ногу не тягну. Ну так це ж хорошо. Чи не віриться тобі, так? Да? Угу. Бачиш, отож. Ну я сідав, мене аж трусило так, поки сяду сам, не знаю. То... А зараз легко сів. Так, да, зараз сів. Ну, хорошо. Я колись їздив, не при... Уже... Чого, мурзілка є така. А! Ви поняли, так? Да? Це той, що клепає, як в палку, чи що? Да, і ногами б'є, блін, дурачок. Я ж... Так, що мені, лягай? Дай на живі. У мене куча пострадавших від таких дійсних. А там, що найінтересніше, там треба писати бумажку, ти підпишеш. Типа ти претензій не маєш. А, ну понятно. Коротше, я написав, я без задньої мисли, що ну, я ж то ліг, коротше, він там мене тук-тук, потім з ноги як ударив мене сюди в бідро, я спочатку не зрозумів. Він каже, я куди стріляю? Я спочатку хотів сказати, що ну, стати острим він хотів. Та кажу, я навіть не зрозумів, кажу, що ви робите. Він каже, ну так зараз. Потім з другої сторони. Ну так, да, потім він каже, тільки ж як їхати, сидіти тобі не можна, ти не можна. Коротше, ну, виходить, він мені. Як? Та, ну я зрозумів. Та йосипова хата. Сидіти тобі можна.
Присідати глибо, конь, нельзя, щоб ізгіб не зробити. Носок льожа теж не вдівати, ізгіб оцей, щоб не робити. Поняв? Отак нічого не піднімати на клоні, тільки отак. Поняв? Щоб задержати пару рин. А при чому тут бити ногами там? Ну, це він палкою там б'є. Там, не вже... палкою, по шиї, а десь він там ось ну, піддьорував. Він як дьорнув одну, вона там місяць не дихала, лежала, ригала. Ай-яй-яй-яй. Ще й розписку бере, молодець. Так, да, так на вході адміністратор ти пише, що ти претензій не має. Ну тобі це не показалося странно? Показалося, Михайло. Ну я ж думав, може там Бог є. Так це ще чепуха, ти зараз молотками б'ють. Зубило, так як дасть, як дасть. А, це я по відео бачу. Ну, так, да. І так, що я... Да, так то, що ти... Ти, що в морозилці ще сказочний пацан, понятно? Ні-ні-ні, тільки... Коротше, я спомнив. Так, а ну-ка, як нога згинається. Раз. Бачиш, далі вона не йде. 90 градусів. Тобто ця мисця вже тяга, так? Да, вже, так, вона натягнута має. Так давай я тобі зараз ударю з насадя. Та я боюсь, що... Це лучше йде, ну все одно мало. Це чуть-чуть глубше згинається. Так, лежи. Ось сюди виздоболи. О, блин. Запомнив якою? Да. Так я не дотронувся, а ця сторона? Ця не болить? Ні, не, болить? Да. Ну не так? Не так, да. А ця? А ця тільки зразу. Ага. Право. Запомнив як болить? Угу. А я зараз зроблю, буде менше болить, якщо вийде. А що, ноги не ватні там? Ну, може, ногами щось проїхати, може, ватні вони стоїть. Ну. Зараз? Ну, так. Да. Ну, тепло просто йдеш до п'яток, за як витрите. І все. Поки не здав. Не слабі вони стали, нічого з ними не проїхати. Ні, напряження немає. А, не напряження спало? Так. Да. Ну, так ти ж розказуй мені все, що проїхати. Ага. Я ділаю свій. Я спочатку просто не хочу, щоб мене спросили. Понятно. Все, що буде з тобою проїсходити, все розказ. Поняв, ложив. Тут внутрі може все те боліть отут. Розставлю. Та тут взагалі я видно даже. Що? Ноль. А тут чувствительний будем продавлять. Так, це я вже поправив. Ну, спочатку тут десь сарчана провірив, то тут було перелом. Так от дивися, погладив живо. Ну так. Да. Пробуємо тут. Ну сильніше давлю, три рази чи чотири. Перестав? Ну так. Да. Що ви зробили? Пошаманів. Поняв? Угу. Попробуй так бери там будь. Ти дотрагуватися я не можу. Дотрагуватися. Там да, вже як раз минаєш ще так. Так, Валера. Я. А ну-ка давай вставай. Тобі є як вставати? Чи на клеточку лучше стати? Я вставаю. Сильно так нельзя робити згибів таких. Можеш воспалити. Ну, а ну-ка пройшовся. Залежався? А, так уже не знаю. У мене ж... Розморило? Угу. Ну і ще що? Ану, пройдись туди-сюди. Ну, ногу відпустила, значка немає, що взагалі. Ні, ну, в мене зараз так голова, щоб ну... Слухай, голова, головою. Ну, тобі ж треба було пояснитися і нога. Ні, ну, в мене, як же так, головокруження таке легеньке. Ну, так це нормально. Ну, хорошо, одійди чуть-чуть. Ну, зараз хоч ногу і жопу впустила, то ж взагалі, блін, напряження ягодиця постійно ж була. Фух. Ладно, сідай. Перестала голова крутитися? Щас дав мені. Що з ногами? Ну, нормально. Лучше, намного. Все, не згибу не робимо, одіваємося. На сьогодні все. Можу згибити, це ж не то що. Погулять.
ти вже стелася. Ну, так чи не так, не знаю. Так. Ну що, Валера? Що? Що робити, кажи? Що робити? Розказуй. Та що розказуй? Ну трохи тягне тут. Що за один сеанс пройшло? Це ж ти один зробили, треба було вчора бути, а ти пропустив. Находився ще, так? Да? Ну а як ви думаєте? Звісно, ходив. Але не пройдися, шкандибаєш ще? Та ні, не шкандибаю, але воно тягне, як сідаєш так в машину, то неприємно. А, як сідаєш тягне? Так. Да. Ну лучше набагато. Ну лучше, звісно. А вчора мені ніякого, тому що я скажу, я військовий, я не можу. Маю буду дьордити постійно. Не закарібало. Подожди. Вот ее так на инвалидный, блядь, все равно едь, короче, потому что надо. А рука? Что? О, рука поднимается. Это поднимается, ну, теперь... Не, ну ты же сказал, тут тянет, не поднимается. Не, ну, сейчас вот тут у меня. Вот перейшло? Переместилось? Наверное. Ну, сейчас вот тут, все, ну, сверху так. Хорошо. Клаца вроде. А с основным, что не поменялось? Может, лучше спать будем? Хотя бы вчера, после сеанса. Ну, позавчора. Об'ясню, як було. Дома ми не протаплювали, я маю теж вдома, як і у вас. Ми не протаплювали, було все нормально, але я встав мокрий утром. Ну ти спав лучше? Лучше спав. Значить, питання пішло. А вчора, виходить, ну то я вам позвонив, ну часово 9 я заснув, і в півдруга я проснувся. Ну це вже як по привичці, мабуть. Я по ото пішов, перекурив. Трошки походив, ліг, і оце в 7 часов я встав. Тобто набагато більше став спорт? Да. Ну так це вже хорошо. Ні, ну я кажу так, як було. Хорошо, так, роздівайся. Хоч там дебать перестав з першого сеансу, і то хорошо. Бач, нічого не капали, нічого не кололи. Ні, воно просто, я вам кажу, що ну, тут усе щас тягнуло. Ти аж туди тягнуло, а зараз усе щас. Що, як йти хоч за один сеанс? Ні, ще... я ж не спорю. Щоб... Там же ж вона десь нитка фіброзна, де то воно ж де, довго вже її держить. Треба її попустити, полічити, убрати фібрози. Ні, я предупредив, сказав, що поки ми мене не дергайте. Так не дергайте, а ти вчора вже не проїхав. Та от ось вчора, я ж вчора об'яснив, що кажу, дайте мені трошки. Цепочку знімай. Я кажу, віддихнути, кажу, мені треба встановитися, ви мене дергаєте. Ну, звісно, ніхто ж не розуміє, що в тебе. Я простий, як кажуть, прапорщик, то хто мене слухає, треба все. Ну, правильно. Хоч, так, що треба? Хоч прапорщик, хоч генерал все одно буде не слухати. Вставай по лінії. Чуєш? Туди лицом. А. Ну, як подивись зазор. Все, і стой. О, зазор одинаковий. Ровно по три пальчика. Рука в тебе піднімала. Отак тільки піднімалась. Дивись, куди вона піднімається. Ні, вона зараз піднімається. Ну вона руками опускається, бач? Ну, чуєш, як? Так, да, воно да. Ще ж неправильна траєкторія туди. Чуєш, як руками опускається? Це за те, що тут мишці напряжені і фасці його так. Ти ду-ду-ду-ду, руками, ти ду-ду, і поясниться руками. А ти хочеш, щоб у тебе вже за один сеанс у тебе все. Ну, воно виходить так, як отак як зігнеться, вроді й не тягне. А ти так виравнюється, починає тягнути. То я розумію, що. Ти прийшов, перекидував ногу на одну сторону. Не спорю. Зараз ти вже стоїш ровно, зазорчики ровні, і вже не перекидуєш на праву ногу. Ти ж постояв отак на праву ногу перекидував. Постояв, бо тягнуло, так. Да. Отож. Значить, час тягне тільки чепухово. Ну тут воно, це час, час. Ну, задницю відпустило, так і так. Відпустило взагалі, зараз поручка. А то ж ви все в напрягі. Так, сідай.